справі. Великобічківська школа номер 1 від імені Ужгородської середньої загальноосвітньої школи із профільним вивченням предметів номер 19. Прийміть найщиріші вітання з нагоди вашого 90-річчя. Бажаємо відчуття повноти і неповторності життя, здоров'я, невичерпних творчих сил, натхнення, щастя. Хай же завжди щедрою на сході буде освітянська нива, а в усіх починаннях будуть супутниками успіх і удача. Нехай самовіддана праця, взаєморозуміння і патріотизм сприяє зміцненню і розвитку нашої незалежної держави, добробуту всього українського народу. Нехай серця наповнюються гордістю за нашу державу, прагненням до єдності та порозуміння, а ваша плідна праця буде надійною запорукою щасливого майбутнього. З повагою педагогічний колектив школи номер 19. Шановний Іван Михайлович, шановні педагоги школи, наші партнери, наші друзі, дозвольте уважно створений музей презентувати ось таку картину, яка буде підтверджувати наші спільні справи, наше єднання. Школа номер 19, школа номер 1 Великобічкова. Школи, наша вчителька Тамара Васильівна Новицька презентує ось таку сорочку, вишиту 90 років тому. Висловлюємо подяку Тулику Павлу Івановичу, який протягом багатьох років допомагає школі озвучувати загальношкільні міроприємства. Дякуємо сім'ї Нікор, Бурці Ганні Василівні, Підвалівському Василю Дмитровичу, Григорчук Марії Василівні, Кілічук Любові Павлівні, Ренкало Мар'яні, Арділану Андрію Дмитровичу, які допомагали нам в організації і проведенні сьогоднішнього свята. Нинішня шкільна родина, випускники настроєні впевнено та оптимістично. Школа черпає натхнення від своїх наставників та вихованців. Запорукою успіху є єдність педагогічного, учнівського, батьківського колективів, овіяних спільним духом величної школи імені